пишемо робочий зошит, та, і вияснимо, з яким підручником будемо працювати і де його взяти. Вчителька Наталія Загідченко розпочинає урок математики у приватному будинку на околиці Запоріжжя. На зв'язок вийшло 6 дітей із 10, але уроки тривають у всіх 3 кімнатах будинку. Мама вчителька перед ноутбуком у спальні, син 8-класник з планшетом у залі, на кухні з мобільним телефоном, донька 3-класниця. Чому я чую ваш голос у сусідній кімнаті? В сусідній кімнаті навчається мій син, у нього зараз також був урок математики, і цю математику в нього читаю я. Звичайно, можна було посадити його біля себе і розповідати, так було б йому зручніше, але ж іде конкуренція в класі, а чому він не виходив до всіх? Тому що так, мені його видно, а решті, може бути, не видно. Синові Євгену мама викладає математику і фізику. Мама вчителька, це зручно? Ну так, да, тому що може допомогти з завданнями або підказати щось. Ну, а ви потребуєте її підказок, допомоги? Ну, як коли потрібно, як я не можу зробити завдання, я потребую допомоги мами, тому що мама все знає, як зробити. Донька Настя 2 рік поспіль разом із мамою вивчає інформатику. Мама підказує, як поводитися з комп'ютером і як навчатися онлайн. Да. Ну, вона розказала, як його включати і як настроїти програму. У родині переселенців із Полтавки не планували залишатися в Запоріжжі до нового навчального року. 22 березня, коли розпочались інтенсивні обстріли міста Гуляйполе та навколишніх сіл, мама з 2 дітьми переїхала до родичів в обласний центр. Каже, планувала незабаром повернутися додому, але тут довелось завершувати навчальний рік і восени розпочинати новий. Втім, жінка радіє, що вдалося зберегти педагогічний та учнівський склад рідної школи. 73 дітей у дистанційному режимі зараз навчаються 52. Не всі дітки в Запоріжжі навчаються, деякі дітки за кордоном, але вони залишилися в нашій школі і навчаються з нашими вчителями. Буває, техніка підводить, буває, переїжджають з місця на місце. Але діти все рівно мають доступ до навчальних матеріалів. Вже перші уроки показали, як діти скучили один за одним та за рідним селом, каже Наталія. Дуже дітям хочеться бачити один одного, і вони навіть заходять на онлайн-уроки ще на перерві, коли вчитель не підключився, для того, щоб просто поспілкуватися між собою. В Запорожжі дуже гарно, але вдома краще. Вдома там, в Полтавці? Так. Да. Там все було, там тихо було, без поїздів, без нічого. Красиво в селі. Угу. Хтось залишився з рідних там? Ну, да, дядя стався. Середню школу у Полтавці російські війська розбомбили ще у травні. Однак у родині сподіваються, що завершуватимуть навчання саме там, у відремонтованій шкільній будівлі, в рідному селі, звільненому від загарбників. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.